події України та світу дізнаєтеся в подробицях. Тоді Катерина Лисенко, вітаю і сьогодні у випуску. Хвилина мовчання та свічки пам'яті. Україна згадує жертв голодоморів, які заходи відбулися у зв'язку із сумною датою. Афера на 3 мільйони. На Київщині шахраї зібрали з людей величезну суму і втекли. Чи знайдуть злодіїв? Сила слова. Ймовірна наступниця Ангели Меркель вразила однопартійців промовою. Що сказала? В Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. У 1932-33 роках від дій сталінського режиму загинули мільйони українців. Аби вшанувати їхню пам'ять, люди йдуть до меморіалів, поминають хвилини мовчання та запалюють свічки. До скорботних заходів сьогодні долучився і президент України Володимир Зеленський. За його словами, цей злочин українці не зможуть ані забути, ані пробачити. Величезний об'єм фактів та доказів все одно не дає ані розуму, ані серцю відповіді на просте питання. За що? Як взагалі може з'явитись думка знищити цілий народ? Як можна забрати у людей останню крихту хліба, а з нею останню крихту надії? Ми українці, і нам усе до снаги. Але є дві речі, яких ми ніколи не зможемо. Не зможемо це забути, не зможемо це пробачити. Жертв голодоморів вшановували по всій країні. У ті роки майже кожна українська родина втратила когось. На знак пам'яті про трагедію українці запалюють свічку у себе на підвіконні, а також збираються на мітинги. Як усе було у матеріалі моїх колег? Непораховані з 1932-го. Таку акцію провели студенти в Миколаєві. Вони влаштували виставу, якою нагадали городянам про трагічні історичні події. Тут є кора, шишки, хвої і жолудів. Такою стравою пригощали глядачів перформансу рецепт із спогадів свідків Голодомору. Цей напій був чи не єдиною стравою, завдяки якій вдавалося вижити. Це величезна трагедія, яку ми не маємо забувати. І добре, що молодь нагадує про це. Осознання йде величезне, то що це ж дійсно так було. Це маленька сцена. А якщо понять масштаби і дійсно того, що відбувалось, мета цієї акції привернути увагу громадян до проблеми, яка була в нашому суспільстві в 32-33 роках. Це найбільший голод, який існував на території України за часи існування України, але в загальному їх було 4. Тому і день пам'яті жертв голодоморів. У Запоріжжі біля пам'ятника жертвам Голодомору поклали квіти. Щороку в цей день тут запалюють свічки на спомин про тих, хто не пережив голоду. Нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Яблука, цукерки та квіти поклали запоріжці біля пам'ятної дошки, встановленої на фасаді колишнього будинку немовлят. Із розсекречених архівів вдалося встановити, що з весни 1931 по осінь 1933 року від голоду тут загинули 788 дітей. Діти помирали навіть в один день, помирали по 10 дітей. Їх там за будинком у яму скидали, набиралась машина приїжджала, вивозили. А куди вивозили, точно поки що не встановили. У роки штучних голодоморів померли, за різними даними, від 4 до 7 мільйонів осіб. Точну кількість підрахувати неможливо, адже радянська влада знищила документи і докази своїх злочинів. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Марина Михайловська. Подробиці телеканал «Інтер». На Донбасі сьогодні 7 обстрілів. Противник бив по українських позиціях із заборонених мінометів, гранатометів та кулеметів великого калібру. Ніхто з наших військових не постраждав. Про ситуацію поблизу окупованого Донецька розкаже Руслан Смещук.
Позиція армійців під Мар'їнкою. Бойовики за кілька сотень метрів. Тому пересуватися потрібно окопами або поза будинками. Нещодавно сюди заїхали ворожі снайпери. Тож усі зараз насторожі. За останні декілька діб у нас відносно тихо стало. Відносно, до речі. Акцентую увагу на відносно. А відносно це як? Ну, менше стріляють, менше літає, менше свистить. Ну, от, недавно заїхали диверсійно-розвідувальна група. То ми зараз, я думаю, що це, скоріш за все, і за того вони затих. І тим більше, ще перед тим заїхали снайпера, того вони, напевно, і не лазять. А без снайпера. Моя думка, це чому вони зараз перестали лазити, через те, що снайпера зараз працюють, і щоб просто під своїх не попасти. Поки працюємо, чуємо постріл. Це по сусідніх позиціях вдарила підствольна граната, пояснюють військові. І таке тут відбувається постійно. Це був не простріл, а то десь з сторони Красногорівки упав вог, скоріше всього. Це підствольник працював. Крім того, супротивник активно використовує стрілецьку зброю різноманітних калібрів. Стріляють і вдень, і вночі, хоча в темну пору доби вогонь стає щільнішим. І воги прилітають, і робота у них тяжеле вооруження, стрілкове, я маю в виду. Артилерія не працює, міна не працює, але калаши, пулемети, дашки і тому подобне працюють. Періодично вони виходять, стріляють. До того ж, бояки періодично чують переміщення важкої техніки, бронемашина, можливо, навіть і танків. Та їх бойовики поки що не застосовують. На одній з позицій ми зустрічаємо Олега. Попри солідний вік, на війні він лише 6 місяців. Каже, до цього йшов кілька років. Україну лишити треба, тому що хто крім нас? Я якби добивався Тригори, щоб сюди прийти. Ого. Да. То з воєнкоматом не вийшло немножко там. То жена не хотіла відпускати, то робота з'явилася. Ну, в итоге, мені вже було настільки вже противно це все смотри, як це все підходить, як це все відбувається, знаєте. Сколько товаришів погибло тут моїх. І от воно ж накипело. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Про те, як досягти миру, говорили сьогодні в Одесі. Там відбувся форум, ініціаторами якого виступили жінки України. Усе бачили наші кореспонденти. Близько 700 делегатів – жінки з південних регіонів України, Донбасу та вимушені переселенці. В Одесі їх зібрала національна платформа «Жінки за мир». Уже 3 роки представниці цього руху допомагають постраждалим від бойових дій на Сході та обговорюють шляхи вирішення конфлікту. Щоб нас услышали, щоб не тільки слышали, но і услышали нас, треба поворачуватися к Донбасу лицом і не ложити руку на сердце, а сердце на руку. И идти, надо восстанавливать соцполитику, надо восстанавливать мир. У роботі форуму взяла участь і засновниця платформи, народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Наталія Королевська. У промові зазначила, напередодні зустрічі політиків у нормандському форматі Україна, як ніколи, на перехресті в питанні встановлення миру. Тож треба голосно заявляти про свою позицію. І дуже хочеться зараз продемонструвати і показати всьому миру, всім громадянам нашої країни, що людей міра, людей позитивних, людей, які вірять в свою країну, в нашій Україні, гораздо більше, ніж радикалів, псевдопатріотів. Ті, хто і зараз намагаються далі своїми партіями війни і агресії, зробити все, щоб не допустити ефективного переговорного процесу 9 декабря в Парижі. І тому нам, як ніколи, людям міра, необхідно об'єднити свої зусилля, об'єднити всі свої можливості, щоб ні в коєму випадку не допустити вернуть страну опять в пучину агресії, ненависті і бойових дій. У залі зібралися представники різних політичних формувань. Мовляв, навіть опоненти згодні. Треба якнайшвидше вирішувати конфлікт дипломатичними засобами. Накануні зустрічі нормандської четверки дуже важливо дати президенту меседж о том, что люди действительно в стремлении к миру его поддерживают точно так же, как и на выборах. У нас могут быть, мы можем не соглашаться по целому ряду вопросов, мы являемся политическими оппонентами по целому ряду ключевых для страны вопросов, но именно в вопросе мира очень хочется, чтобы это было действительно шагами реальными, не процесс ради процесса, а процесс ради результата. Результат – это восстановление в Украине мира и территориальной целостности.
Після завершення учасники форуму одностайно ухвалили резолюцію. У зверненні до керівництва країни наполягають на мирному врегулюванні конфлікту на сході шляхом виконання мінських домовленостей. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер з Одеси. Заплатили 3 мільйони та залишилися без електроенергії. Кілька десятків людей на Київщині постраждали від житлово-комунальної афери. Засновника садівничого кооперативу зібрали з них гроші та втекли. Чи шукає шахраїв поліція та яка доля вкрадених грошей, дізнавався Богдан Вербицький. Мені люди розказали, що сонячні панелі ми просто закроють. Ну, к сожалению, коли я почав їх використовувати, оказалось, що вопрос не закритий. Дмитро показує нам свій будинок. Каже, побудувати його було мрією. Однак остаточно реалізувати її до кінця не вдалося. На даний момент сьогодні на сонячна погода і сонце панелі працюють, тому світ поки є. Но проблема вся в том, что этого света хватает фактически только на освещение. И все, на какие-то другие вещи, как на обогрев дома. І таких, як Євген, у садівничому кооперативі під Києвом кілька десятків. Люди кажуть, електроенергія в будинках і сучасне ледосвітлення вулиці мали стати реальністю, але й досі є фантастикою. Адже гроші, які власники ділянок сплатили за кіловати та електрифікацію, вкрали засновники кооперативу. Були періодично збори коштів, спочатку там якісь незначні суми. От останній рік голова кооперативу сказала, що вже процес близиться до фінішу, почала збирати значні суми. Суми близько 50-60 тисяч гривень. Ну, найближча сума, яку люди мали здати, була близько 100 тисяч гривень вже на стовпи. Утім, ні очікуваної електрифікації, ні навіть стовпів не з'явилося. Тож люди почали вимагати фінансових звітів. Коли ми просили нам показати довідки по рахункам, які є у нас, рух на рахунку кооперативу, то вона надавала довідки, але вони були без мокрих печаток. По телефону вона сказала, що в неї ці гроші були вкрадені, оскільки вона їх перевела у готівку. На яких підставах були зняті гроші з рахунку кооперативу, невідомо. Це кадри телефонної розмови із засновницею кооперативу. Жінка переконує, справжня жертва – вона. Адже гроші, які вона зняла з рахунку і перевела у валюту, вкрав циганський барон. Навіщо ви їх зняли з рахунків? Ви когось про це поговорили? Зачем ви це робили? Чого ви ні з ким не совєтувались? Чого ви не давали інформації нікому? Саша, я не знала, откуда это идет, мы не понимали. Ты не представляешь, мы ходили к гадалкам, мы ходили, вот сейчас кинулись уже разобраться вообще во всем, ну все к нему ведет, все. Он вообще по статусу цыганский барон. Якщо вас обікрали, чого не було подана заява в поліцію? Ми об'ясняли, нам сказали, що не спішиться заявлення. Як? Що означає не спішить заявлення? То толку від цього? От власники ділянок так не вважають і до правоохоронців звернулися. Наразі триває слідство. Розшукуємо і встановлюємо цю особу, який взяв у членів кооператива гроші, а це кілька мільйонів гривень, якщо взяти так на загал. У нас є 32 чоловіки, які звернулись до нас з відповідними заявами. Наразі у нас інформація є, що вона знаходиться на території України. Утім, затримати її поки що не вдалося, а отже кошти повернути людям неможливо, переконують юристи. Якщо когось підозрюють в тому, що він скоїв злочин і правоохоронці знаходять гроші, вони через суд зможуть накласти арешт на ці гроші. Але до того моменту, як не буде вироку, в якому людина буде визнана винною у скоєнні злочину, ті люди, які вважають себе потерпілими, вони гроші отримати назад не зможуть. Тож ошуканим власникам ділянок залишається лише чекати на результати розслідування. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Василь Мінавщиков. Подробиці – телеканал Інтер. Закон про ринок землі у другому читанні можуть ухвалити вже за місяць. Про такі наміри заявили у провладній партії. Та перед цим сотні поправок до документа має розглянути профільний комітет, адже проти законопроекту виступають українські аграрії. Головні проблеми реформи напередодні говорили у Житомирі на земельному форумі. Більше у наступному матеріалі. Супутниковий реєстр землі, реорганізація Держгеокадастру та 200 тисяч гектарів в одні руки. Уряд розпочав інформкампанію щодо закону про ринок землі. Про ухвалений у першому читанні парламентом документ говорили напередодні в Житомирському аграрному університеті. Агітувати за запровадження ринку приїхав міністр економіки і сільського господарства. Той, хто працює на землі чи хоче працювати, українець на землі, має бути власником землі. Про це йде розмова.
Все інше другорядне, взагалі другорядне. Все. Тому що землю відібрали давно, давно відібрали. І продовжують не віддавати. Емоційним видалося спілкування чиновника з аграріями. Питань до уряду у фермерів безліч. Здебільшого обурює підприємців можливість продажу землі іноземцям. Наприклад, шляхом передачі корпоративних прав, що передбачено чинним законодавством про фермерську діяльність. А також перспектива боргової кабали. Адже уряд пропонує підприємцям, які працюють на землі і хочуть її придбати, брати в українських банках кредити. Ми ті щирі українці, які тримаємо руку на серці, не тільки коли гімн грає, а тоді, коли ви приймаєте такі закони. Ну, повірте, без сліз не можна розповісти. Можна відповісти? Не можна. Не можна. Ви дослухайте. Неважливо, щоб ви дослухали. Ми набралися кредитів для будівлі приміщень, для того, щоб ці приміщення поставити худобу, для того, щоб закупити гарну техніку, для того, щоб наші працівники не виїжджали з села в Польщу. Ми не можемо на аукціонах участвувати. Не буде оцього базару, не будуть продавати. Вечором прийдуть хлопці або з бітами, або з утюгами до щасливих володарів паю. Ми щасливо попідписуємо ці бумаги і лишимося цієї землі. І не будемо ми в тих торгах приймати участі, бо у нас усіх кредитів постільки, що нам ще по 10 років їх віддавати. Ані то застрелиться. Натомість Мілованов запевнив, що уряд наразі працює над механізмом дотації фермерських кредитів. У Кабміні планують покривати державним коштом до 10% від кредитних ставок. Однак різницю все одно доведеться сплачувати охочим придбати наділи. Відсоткова ставка буде 3-5% в гривні. Це означає при інфляції 5-7%, що по суті реальна відсоткова ставка є негативною. Також міністр заявив, що в цілому законопроєкт начебто має чималу підтримку серед власників паїв і господарників. Тож присутні фермери свою позицію вирішили продемонструвати урядовцю наочно. А хто проти? Встаньте, будь ласка, хто проти ринку землі? А все інше – це працівники цього вузу, напевно, тут сидять, і працівники адміністрації. Не проведений моніторинг, інвентаризація, не підготовлені інтерейдерські заходи, реєстри не підготовлені, бардак в кадастрах, який відбувається. Так, вони обіцяють, що вони це зроблять це до 1 серпня, але станом на сьогодні, коли ухвалюється закон, держава не готова до запровадження ринку землі. В таких умовах це не інакше, як авантюра. Велика авантюра, яку сьогодні виконує міністр Мілованов і уряд на замовлення Міжнародного валютного фонду і транснаціональної компанії. Закон про ринок землі, в разі якщо парламентський комітет встигне опрацювати поправки, нардепи розглянуть у другому читанні вже у грудні. Олег Єрмаков, Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Покличте адвоката. Парламент ухвалив закон про скасування адвокатської монополії. З цього приводу досі точаться дискусії, чому сперечаються і що зміниться для правників та громадян, розкаже Юлія Жешко. Це один із судів столиці. Лише у цій будівлі знаходиться кілька тисяч справ, які чекають на свій розгляд. Кожен із учасників судових процесів користується послугами захисників. Це було обов'язково до недавнього часу, поки у Верховній Раді не прийняли закон, який цю норму скасовує. Йдеться про закон, яким скасували так звану адвокатську монополію. Внести ці зміни до законодавства запропонував президент. І парламент його хоч і не одностайно, але підтримав. А потім представники кількох політичних сил подали звернення до Конституційного суду, аби той визнав зміни неправомірними. Зрештою, служителі Феміди вирішили, нововведення нормам Конституції не суперечить, тому не бирають чинності з дня їх оприлюднення. Самі ж адвокати, звісно, проти цього. Кажуть, що їх монополія діє в більшості країн Європи та Америки. Аналогія, вона дуже груба, але корява. Це те саме, якщо б слідчий ДБР автоматично так же само і представляв в суді. Навіщо тоді прокуратура? А от для пересічних українців скасування адвокатської монополії означатиме, що відтепер вони зможуть звертатись до юристів, які і представлятимуть їх у судах. Проте адвокати не впевнені, що клієнт у такому випадку завжди отримає фахову допомогу. В чому різниця між адвокатом і фахівцем справи? Фахівець справи – це та людина, яка просто закінчила, отримала вищу юридичну освіту, і вона може не мати жодного дня досвіду практичної діяльності. Що таке адвокат? Адвокат – це людина, яка, як і фахівець справа, має вищу юридичну освіту. Окрім того, має 2 роки трудового стажу за фахом.
і здає додаткову кваліфікаційну оцінювання, яка виступає належним доказом належного його рівня. Однак є й інші правники, які кажуть, що адвокатську монополію варто було б скасувати уже давно, адже це насамперед дасть змогу врегулювати ціни. Якщо людині потрібна саме професійна допомога адвоката, правника, то це має одну вартість. Якщо потрібна допомога юриста, це зовсім інша вартість. Тому мені здається, що це дуже класно урегулює ціни між послугами адвокатів і юристів. Автори закону тим часом запевняють, що в такий спосіб влада планує зекономити кошти, які б мали заплатити адвокатам за представництво інтересів держави. Подекуди правники з цим погоджуються. Питання лише в тому, чи буде це ефективно. Бізнес завжди потребує юридичної допомоги, і якщо в компанії вже працює юрист, то не буде необхідності цьому юристу йти отримувати адвокатське посвідчення, він просто може прийти до суду і представляти інтереси своєї компанії. Зрештою, будь-який клієнт, чи то фізична, чи то юридична особа, сам обиратиме, скільки і кому платити – адвокату чи юристові. Юлія Жешко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні вперше за 4 роки подешевшали овочі борщового набору, але при цьому ціни на інші продукти можуть підвищитися уже у грудні. Що подорожчає та наскільки, розкаже Олена Логінова. Ціна овочевого борщового набору стала меншою приблизно в 1,5-2 рази порівняно з минулим роком, кажуть експерти. Пов'язується із сезонністю, мовляв, деякі овочі дешевшують під час збору врожаю, і зі збільшенням виробництва. Водночас на ринку продавчиня Наталя каже, значного зниження цін не побачила. Моркву, цибулю і буряк продає по 15 гривень за кіло, капусту по 10, а найдорожче картоплю по 18. Зважує нам овочі, яких має вистачити на кастрюлю борщу. Ну от, скажімо, дві морковки і лука. Ну, в одну ціну картошка. Получився ось борщовий набір, у нас десь 45 гривень. Тимур саме розплатився за кілька кілограмів картоплі. Що ціни можуть підвищитися, не сумнівається. Дорожає. Долар дешевіє. Раніше говорили, долар дорожає, тому все дорожає. Долар дешевіє, все дорожає. Особливо підвищилася в ціні картопля. Порівняно з листопадом минулого року вона подорожчала майже на 150%. Причиною експерти називають неврожай. Ще одним рекордсменом є гречка. Ціна на неї лише за останній місяць зросла на 25%. І за прогнозами збільшуватиметься й надалі. Адже посіви скоротилися на 60%. Ну, я думаю, що 40 гривень за кілограм, звісно, не буде. От, але 32, 33, 35 гривень за кілограм, я думаю, ми обов'язково побачимо, тому що її фізично немає. Гречка останніх 3 роки в ціні падала на 5-7-10% мінус. І склалася ситуація, при якій вирощування гречки є економічно неефективним. І тому її просто посадили значно менше, ніж, власне, було минулого року. Утім, різкого подорожчання споживчого кошика наступного року не буде, запевняють експерти. Адже ціни на більшість українських продуктів уже зрівнялися з європейськими. Тож у разі значного підвищення вартості населення перейде на дешевші закордонні аналоги. І коли ми з вами подивимося співвідношення цін, наприклад, у Польщі і в Україні, то якщо, наприклад, ще рік тому десь відсотків 10-12 максимум цін були вищими за польські, то зараз більше половини цін на основні продукти харчування в Польщі є дешевші. То ми з вами досягли тої ситуації, при якій, маючи європейську ціну, ми поки що ще не маємо європейських доходів. За оцінками експертів, наступного року ціни на основні продукти зростуть приблизно на 1,5-2%. Олена Логінова, Богдан Савруцький, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». Заявка на посаду канцлера. Промова Аннегрет Крамп-Каренбауер стала сенсацією партійного з'їзду християнських демократів у Лейпцигу. Схоже, саме вона поведе ХДС на наступні вибори або очолити уряд Німеччини. Тетяна Лугнова розкаже більше. Цей з'їзд християнські демократи самі називали кризовим. Рейтинги партії падають, вона програє земельні вибори. До того ж, ще треба обрати лідера, який замість Ангели Меркель поведе ХДС на наступні парламентські вибори. Зазвичай цю місію довіряють голові політичної сили. Зараз це міністр оборони і протеже канцлера Меркель Аннегрет Крамп-Каренбауер. Але останнім часом її так часто критикували, що в партії почали перешіптуватись. Мовляв, чи не варто зрадити
традиціям і обрати когось іншого. Від з'їзду у Лейпцигу чекали сенсації, прогнозували, що буде ухвалено рішення щодо проведення праймеріз, під час яких і оберуть кандидата в канцлери. Припускали, що виклик міністра оборони прямо на з'їзді відкрито кинуть інші важковаговики партії. Усі помилилися. Сенсацією зібрання стала сама Крамп-Каренбауер. Це була одна з найяскравіших промов Крамп-Каренбауер. Вона говорила півтори години про Німеччину, партію і про себе. Буду зараз відвертою. Якщо ви думаєте, що Німеччина, про яку я мрію, не відповідає вашим уявленням, якщо ви думаєте, що шлях, яким я хочу піти разом з вами, хибний, скажіть це. І ми покладемо цьому край сьогодні і прямо зараз. Але якщо ви теж хочете бачити Німеччину такою, як я, і готові розділити зі мною цей шлях, то закачаймо рукава і почнімо працювати. Делегати з'їзду аплодували стоячи. З місця підхопився навіть її запеклий політичний ворог і головний конкурент у боротьбі за посаду канцлера – екс-голова фракції ХДС-ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц. Лідер нашої партії виступила сьогодні з войовничою сміливою промовою, за яку ми їй дякуємо. Ми лояльні і підтримуємо голову, керівництво нашої політичної сили і уряд. Однопартійців Крамп-Каренбауер, схоже, переконала. І, вочевидь, саме вона за два роки поведе партію на вибори і претендуватиме на крісло канцлера. Тепер залишилося так само швидко завоювати симпатії виборців. Наразі рейтинг популярності ймовірного канцлера залишає бажати кращого. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому провалилася презентація нової Тесли, як врятувати людину, замовивши піцу, та хто з рок-виконавців заробляє найбільше? Про це та інше далі в нашому огляді. Заплив заради довкілля. Австралійці озброїлися дошками для серфінгу і кинулися в океан. На знак протесту проти планів норвезької енергетичної компанії розробляти родовище нафти у Великій Австралійській затоці. До акції долучилася семиразова чемпіонка світу із серфінгу Лейн Бічлі. Флешмоб влаштували біля узбережжя Сіднея. У воді активісти сформували коло, що символізувало нафтову пляму, як нагадування про небезпеку, яку може становити для природи видобуток нафти. Теплий прийом. Принц Чарльз із дружиною Камілою прибули з офіційним візитом до Нової Зеландії. У місті Кайкоура монарше подружжя приймали з дотриманням властивих для племені маорі традицій, войовничими танцями та характерними привітанням, коли двоє торкаються одне одного лобами та носами. Чарльз та Каміла поспілкувалися з місцевими, які постраждали від масштабного землетрусу 3 роки тому, та подивилися на рідкісних птахів у заповіднику. Прибутки дали тріщину. Ілон Маск втратив 770 мільйонів доларів після невдалої презентації електропікапа Тесла на виставці в Лос-Анджелесі. В автомобіля розбилося броньоване скло, не витримавши випробування. А разом із ними – репутація новоствореного продукту. Вартість акцій компанії Тесла, як і статок Маска, поповзли донизу. Рятівний дзвінок у місті Орегон. Дочка врятувала матір від агресії п'яного приятеля, замовивши піцу в службі 911. Щоб не дратувати нападника відкритим дзвінком у службу порятунку, дівчина зімітувала замовлені піци, кілька разів повторивши адресу. Диспетчер швидко зорієнтувався і відрядив до будинку патруль, попередньо попросивши вимкнути сирену. Дебошира заарештували. Коли життя стає яскравішим, у Міннесоті 12-річний Джонатан Джонс, який має вроджений дальтонізм, уперше приміряв спеціальні окуляри, які дозволяють бачити кольори. Відео з реакцією малого стало вірусним у мережі. Хлопчик спершу здивувався, а потім на радощах розплакався. Вартість таких окулярів – $350. Батьки Джонатана започатковують збір коштів на такі окуляри для малозабезпечених дітей із вадами зору. Скарби європейських королівських династій покажуть у музеї метрополітену Нью-Йорку. В експозиції рідкісні дорогоцінні прикраси, інкрустовані скриньки, дзеркала в розкішних рамках, годинники та меблі. Загалом понад 170 об'єктів 16-18 століть. Виставка відкриється в понеділок. Привіт із минулого. У Каїрі показали унікальну колекцію артефактів, виявлену торік у некрополі біля села Саккара. Серед знахідок – 75 дерев'яних і бронзових статуй котів та муміфіковані тіла тварин. Давні єгиптяни робили мумії звірів, щоб ті оберігали господаря в потойбічному світі.
Прибутковий рок ірландський гурт U2 став найприбутковішим за останні 10 років. Заробітки музикантів рахувало американське видання Polestar. За даними ресурсу, U2 за минуле десятиліття заробили понад мільярд доларів. І сума ще не остаточна. В ірландців до кінця року запланований гастрольний тур в Австралію, Нову Зеландію та в країни Азії. На другому місці опинилися британці The Rolling Stones, на третьому їхній земляк Ed Sheeran. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.